Я скажу за свою бригаду, в цілому скажу, що бригада задачу свою виконала в повному обсязі, Ніхто з бійців нікуди не відійшов, не оставив свої позиції. Навіть коли був спланований був відхід, який був доложений начальнику генерального штабу, затверджений ним, після цього був проведений відхід. Солдати ніхто нікуди не відходив. Це, я вважаю, Дебальцево, це їхній був героїзм, вони з задачею справили в повному обсязі. Ніколи такого не було, щоб українські воїни десь на своїх позиціях відійшли або здали зброю. Про таке навіть не було мови. Українські військові готові далі боронити українську землю в повному обсязі на всі 100%.